І також цього тижня Петро Порошенко повідомив про кадрові чистки, які почнуться серед армійського керівництва. Першим кроком стане звільнення голови Державної прикордонної служби України Миколи Литвина. Він ще у червні подав рапорт, але рішення досі не було. До Литвина було багато претензій і у вояків Збройних сил, і у бійців добровольчих батальйонів. Звільнений він буде в рамках реорганізації прикордонної служби, сказав президент. Це одна з тем, про які говорили цього тижня. Несподіваний поворот в резонансній справі. Командир чорної роти «Беркуту» Дмитро Садовник втік з-під варти і оголошений в державний розшук. Жена Дмитрия Садовника сообщила, что сегодня утром 3 сентября он сказал ей, что идет в поликлинику проверить здоровье. И после этого он с ней не связывался. Підозрюваний у розстрілі 39 активістів на Інститутській, Садовник два тижні тому був відпущений під домашній арешт. Тоді як двох його підлеглих, Зінченка та Аброськіна, лишили загратованими. Родичі загиблих цього рішення не зрозуміли. Генпрокуратура теж. Прокуратура відстоює позицію щодо все-таки перебування його під вартою, оскільки він причетний до... у нас є докази про причетність його до... масового розстрілу громадян. Рішення найсправедливішого в світі Печерського суду оскаржили, але на апеляційне засідання цієї середи Садовник не прийшов. Проте прийшли його захисники, соратники по «Беркуту». Зав'язалася бійка між беркутівцями і людьми, які називали себе активістами Майдану. У сутичках взяли участь і футбольні ультрас. Суки! Адвокат підозрюваного зауважує, на суд та на нього особисто чиниться безпрецедентний тиск. Написано англійськими буквами, але наш текст: ти сука путінська, ми готові і суд підірвати, тебе Садовником. Погрожували йому, мене вбивали на Майдані, не погрожували. Сам Садовник, поки адміністративний суд розглядав апеляцію, спокійно роздавав інтерв'ю і не лише в домашньому інтер'єрі. Казав, у слідства немає доказів його провини. Були спілені дерев'я, которые были четкие попадания, были убраны столбы, в которые было четкое попадание, рекламные щиты тоже были убраны. Між тим в інтернеті з'явилося відео, яке може вказувати на його причетність до розстрілів на Інститутській. У Садовника ампутовано кисть правої руки. А ось на цих кадрах бойовик, що стріляє по активістах, тримає автомат у лівій руці, підтримуючи його правим передпліччям. На відео безпосередньо видно, що це людина без руки відстрілює далі і віддає накази ще. Дмитрія там не було. В то время. Вже наступного дня після оприлюднення відеодоказів Садовник не з'явився на засідання суду. Далі проігнорував ще два засідання. Нібито за станом здоров'я. За твердженням адвоката, у нього відняло руку і ногу. Йому забрали по скорій. Його ж рука відмирала. В п'ятницю невідомі повідомили, що адміністративний суд замінували. Засідання розпочалося із затримкою. Садовника знов не було. А документи про його термінову шпиталізацію виявилися фальшивими. Тиск 120 на 80. Пульс 70. Будь-яких даних про госпіталізацію немає. Підозрюваного шукали вдома за сигналом електронного браслета. Коли відчинили, браслет знайшли на кухонному столі. На це датчик, який сюди передає. Написано, смотри, Садовник Дмитрий Николаевич. Самого Садовника не було й сліду. Його було масу варіантів втекти. Тобто, якби він вчиняв цей злочин, він втік би. Як всі останні зробили, той, хто повтикав, на сьогоднішній день їх не можуть знайти. Після цього Печерський суд таки дав дозвіл на затримання командира роти «Беркуту». Розшук Садовника доручено СБУ. Але чи не запізно? Тепер шукає вітру в полі. Президент Петро Порошенко підпише закон про люстрацію. Про це він заявив під час робочої поїздки до Львова. Чому я прийняв таке рішення? Бо весь державний апарат нарешті має бути очищений від колишніх компартійних та комсомольських функціонерів, від агентів КДБ і спецслужб. Їм буде заборонено займати державні посади терміном від 5 до 10 років. Всі вони будуть вписані в єдиний реєстр, який вестиме Мін'юст. Всі ці люди мають теж залишити державні органи, не тому, що це помста. Янукович втік, але біда з цими людьми
що вони готові служити будь-якій владі і будь-що робити в обмін на право далі грабувати суспільство. Між тим, якщо закон про очищення влади вступить в силу в нинішній редакції, під загрозою звільнення опиняться тисячі держслужбовців. За підрахунками Арсенія Яценюка, навіть більше – мільйон чиновників. У тім числі і майже 30% нинішнього складу Кабміну. Не пройдуть процедуру очищення і нинішній начальник Генштабу Віктор Муженко та голова СБУ Валентин Наливайченко. Той, кого керівництво вирішить залишити, його, так мовити, поховають його гріхи, а той, хто не потрібний, того навпаки визначить і його люструють. При цьому виборчі посади, такі як президент, народні депутати, судді Конституційного суду, під люстрацію не підпадають. Парламентська асамблея Ради Європи відправила люстраційний закон на експертизу до Венеційської комісії. Висновки очікуються в грудні. Президент України заявив, що їх врахує, як і можливі рішення Конституційного суду та Європейського з прав людини. І відправить закон на доопрацювання в оновлену Верховну Раду. Дніпропетровський губернатор Ігор Коломойський – громадянин аж 3 держав із відповідними паспортами. Про це він дізнався в інтерв'ю Радіо Свобода. Крім українського, ізраїльський і кіпрський. Відповідна стаття Конституції прямо вказує, в Україні існує єдине громадянство. А згідно із 9 статтею закону про місцеві державні адміністрації, очільника Дніпропетровщини мають звільнити з посади. Повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються президентом України у разі виявлення факту подвійного громадянства. Але для дніпропетровського губернатора українські закони, схоже, як дишло, він трактує їх по-своєму. А в Конституції написано, що запрещено двойне громадянство. Тройне не запрещено. Натомість у юристів жодних сумнівів. Потрійний громадянин Коломойський не може обіймати державну посаду. Що стосується посадових осіб, особливо там державних службовців, політиків, мені здається, тут компромісів бути не може. Тепер слово за правоохоронними органами і президентом. Микола Трильов, «Факти тижня».